Питання районів, адмінреформа, відкриті кордони та об'єкти реконструкції – про це сьогодні у підсумковій програмі «7 днів». У студії працює Вікторія Росул. Вітаю вас. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Адміністративний устрій, питання районів. Відкрили голова Верховної Ради у Мукачеві. Амбулаторії та школи, об'єкти будівництва, питання кордонів, відкриті для іноземців. Заробітчанський край, специфіка в час карантину. Здорове харчування, що їсти, музей етнографії, унікальна колекція. Також про те, як зберегти туризм, коли відновлять пункти пропуску, про дорожні питання, чому Закарпаття не переходить на послаблення карантину та як карантин позначився на кожному з нас, у подробицях про це все дивіться вже за мить. Питання адміністративного устрою Закарпаття, поділ на райони і надалі викликає чимало запитань. На початку червня була опублікована інформація про те, що на Закарпатті буде 5 районів – Ужгородський, Хуський, Мукачівський, Береївський і Тячівський. І якщо щодо перших трьох питань не виникло, то довкола формування Береївського і Тячівського районів емоції розбурхались неабиякі. Рахівчани не хочуть, не можуть і не будуть миритися з тим, що Гуцульщина, їх рідний район, може зникнути з карти Закарпаття як окрема одиниця. 11 червня вони зібрались на координаційну нараду, аби вчергове відстояти власний район. На сьогоднішньому засіданні координаційної ради було прийнято також звернення звернутися до Офісу Президента України, до Кабінету міністрів України, до Верховної Ради України, до Закарпатської обласної державної адміністрації, до Закарпатської обласної ради. Нам треба додати домішніх провести аналітичну роботу і оцінити, наприклад, виробництво продукції, яке був минулого року, і тепер як вплине негативно, коли нас об'єднають, є ризики для цього. Розвиток закладів освіти у розрізі реформи освіти. Як воно негативно вплине теж. Рахівчани налаштовані рішуче, кажуть, якщо їхньої аргументованої думки не дослухаються, діятимуть радикально, адже утворення Рахівського району з центром в місті Рахів відповідає всім методичним рекомендаціям щодо критерію формування адміністративно-територіальних одиниць субрегіонального районного рівня. Значить, у нас відстань по методиці там не більше 60 кілометрів від центру, да, до крайньої точки району. У нас є 55, у нас якраз відповідає. Якщо ми говоримо, що нас об'єднуємо зараз до сусіднього Тячівського району, то у нас вже не відповідає методиці їхній розробленій Кабінету міністрів. Значить, там є за 110 кілометрів, тобто у дві сторони це буде більше 200 кілометрів. Тому це неприпустимо. Пропонується депутатам всіх районів і раді районної ради, міської, сільської, селищної, сільських рад прийняти, може, трошки радикальне рішення. Якщо дозволите, я вам можу зачитати про недопустимість ліквідації Рахівського району як окремої адміністративно-територіальної одиниці районного рівня. Невраховані соціально-економічні, географічні та інші особливості Рахівщини, зокрема газодоступність, скупні кліматичні, географічні умови проживання та особливості гірського рельєфу, враховуючи численні звернення мешканців району про недопустимість ліквідації Рахівського району. У підсумку на координаційній нараді ухвалили ще одне звернення до Офісу Президента України, Кабінету міністрів, Верховної Ради, Закарпатської обласної адміністрації, обласної ради та народних депутатів, аби вкотре аргументувати важливість збереження Рахівського району як окремого на мапі Закарпаття. Нагадаю, ще минулого тижня до прем'єра звернувся і народний депутат України Василь Петьовко. У зверненні вказував на необхідність збереження Рахівського району як окремої адміністративно-територіальної одиниці, як такої, що відповідає всім вимогам та рекомендаціям Кабінету міністрів України. 10 червня обранці Виноградівщини зібрались на позачергову сесію, аби обговорити новий проект Міністерства розвитку громад та територій України щодо районування областей. Виноградівці стурбовані появою на карті нового 5-го району Берегівського, до якого відповідно до проекту має увійти і Виноградівський. Станом на сьогодні є проект постанови, яким передбачається створення 5-го району у нас у Закарпатській області шляхом об'єднання Берегівського та Виноградівського районів. Це дуже збурило
мешканців Виноградівщини, голів сіл. На засіданні обранці одноголосно ухвалили рішення про звернення депутатів Виноградівської районної ради до Кабінету міністрів України, Верховної ради, Закарпатської обласної адміністрації щодо збереження Виноградівського району як окремої адміністративно-територіальної одиниці. За 20 одноголосно. Відкоригувавши документ, зазначили, що не проти об'єднання з Бараївським районом, виключно за умови збереження у місті Виноградів адміністративного центру. А в разі неможливості виконання цієї вимоги – залишити Виноградівський район окремим районом на карті Закарпаття. Міський голова Берегова Золтан Баб'як звернувся до президента. Каже, мешканці Берегова занепокоєні регулярними спекулятивними публікаціями в засобах масової інформації про так званий угорський район на території Закарпаття. У Берегові мирно проживають поруч українці, угорці та ще 17 різних національностей. Ми святкуємо національні та релігійні свята разом, каже міський голова Берегова. А ті ЗМІ, які іменують район угорським, закладають перешкоду для ухвалення відповідного рішення Верховної Ради. Берегова – це Україна, і ті спекуляції, які під замовлення деяких політичних лідерів потрапляють до ЗМІ, вони шкоджать нашій репутації. І наша мета з цим зверненням, моя особиста мета з цим зверненням – це продовження процесу децентралізації без політичних мотивів. Я хочу бачити в трансформації нашого регіону економічні вигоди, безпосередньо стабілізації нашої економіки і безпосередньо добробут наших мешканців. У дописі міського голови Берегова йдеться, цитую, якби Берегівський район був ліквідований, населені пункти разом з містом Берегове стали би частиною сусіднього Мукачівського району, як попередньо планувалось, тоді все би пройшло тихо з боку мукачівських лідерів. Берегове не хоче бути приєднаним до Мукачівського району. Майже 20 років тому Верховна Рада надала Берегову статус міста обласного значення, який, ми вважаємо, надає нам право бути центром району. Каже Золтан Баб'як, втручання президента має бути, щоб зупинити спекуляції на рівні області та району. Попередній план був передбачений новий район центру Мукачево разом з Свалявою, разом з Берегівським районом. Це був перший проєкт, звичайно, дуже зручний для моїх сусідів, для наших сусідів, але ми вважаємо, що місто обласного значення дає нам право залишитись центром майбутнього району, незалежно від того, скільки національностей тут проживає. Берегово є містом обласного значення. І тому я впевнений, що відповіді на ваше запитання, якщо можна, не тільки мене запитайте, я вам пропоную пройтися по місту і запитати людей, чи вони хотіли би, щоб Берегово залишилось районним центром, чи бажають, щоб був центр у Мукачеві. Голова Закарпатської обласної адміністрації на брифінгу пояснив, створення районів – це компетенція державної влади, це не рівень обласної адміністрації. Створений Берегівський район відповідає критеріям кількості населення у адміністративно-територіальній одиниці, як українській методології, так і європейській системі територіального поділу країни. За методикою райцентром обирають те місто, яке є ближчим до кордону, відповідає державній стратегії транскордонного співробітництва. Берегово на кордоні з Євросоюзом стоїть на спроєктованій міжнародній магістралі М3-5 Кріцький транспортний коридор. Це інфраструктурна точка доступу до залучення інвестицій, а відповідно й розвитку регіону. Утворення району, районного центру – це насамперед представництво державної влади на місцевому рівні щодо національного складу чи етнічного принципу формування районів, то мова про це навіть не йде. Всі методики, які є сьогодні, якими керуються в першу чергу Міністерство регіонального розвитку, вони враховані. Це і населення району більше 150 тисяч, і районний центр більше 20 тисяч. І наявність районного центру близько до кордонів України. Це можливість створення як точки входу розвитку економічного. Немає ніяких етнічних ознак, я вже казав журналістам в своїх інтерв'ю, немає ніяких угорських питань. На території Берегівського району проживають українці, не менше патріоти, ніж в центральній частині. Ані по національному принципу, ані по етнічному фактору такі рішення не приймаються.
Цієї п'ятниці відбулося засідання Кабінету міністрів, на якому розглядали проект постанови Верховної Ради України про утворення та ліквідацію районів. Щодо Закарпаття, то йшлося про оновлений варіант адміністративно-територіальних одиниць районного рівня, яким передбачено 6 районів в області – Ужгородський, Мукачівський, Хуський, Береївський, Рахівський і Тячівський. Про це сказав голова Закарпатської обласної адміністрації. За пропозицією прем'єр-міністра, зауваження, які вивчаються, приймуть до уваги вже під час розгляду у Комітеті Верховної Ради України. Закарпаття та ще 6 регіонів України, а також Київ, не готові до послаблення карантину. Про це проінформувало на цьому тижні Міністерство охорони здоров'я. Для пом'якшення карантинних заходів треба, аби кількість нових випадків захворювання в області не перевищувала 12 на 100 тисяч населення. Вкрай цей показник зараз майже 17. На кінець робочого тижня в області зафіксовані 2 спалахи на Свалявщині та Іршавщині. В цих районах призупинили діяльність ДНЗ та скасували курсування міжміського громадського транспорту. На жаль, ми не відповідаємо вимогам Міністерства охорони здоров'я для того, щоб перейти на так званий адаптивний, на третій етап пом'якшення карантинних обмежень. Але відповідно до комісії ТЕБ та ЕНЕС, яка відбулася, значить, ми зупинили перехід на пом'якшення карантину, залишились на так званому другому етапі. Більшість закарпатців просто перестали дотримуватися елементарних санітарно-гігієнічних норм. Як наслідок, спалахи захворюваності і статистика, яка не дозволяє пом'якшення карантинних заходів в області. Детальніше про ситуацію протягом тижня Ірина Ковальчук. Закарпаття та ще 6 регіонів України, а також місто Київ, на третій рівень послаблення карантинних заходів не переходять. Невтішна статистика. Відверто кажучи, закарпатці трохи розслабилися, не дотримуються правил карантину. Знайома ситуація, коли або без маски в громадських місцях, або з маскою, але вона на підборідді. Також не дотримуються і дистанції, та інших вимог. Деякі навіть гучні весілля та бенкети гуляють. Виходить, з одного боку, закарпатці втомилися від карантину і мріють повернути життя у звичне русло. З іншого, масово порушують санітарно-гігієнічні вимоги карантину. Я дотримуюся, просто дихати мені серце, та я так. Треба бути обережним, все-таки захворювання, все-таки люди хворіють, іде, якийсь кажуть, що йде другий етап, другий, ну, загострення йде. Треба бути готовим до всього, краще оберігатися. Багато людей не дотримується, я дивлюся, багато людей або, ну, кожен відповідає сам за себе. Я, якщо він хворий, моє завдання – самі оберігатися, якщо хтось коло мене не хоче. Я буду оберігатися тоді, мити руки, дезінфектор, то це все, а що робити? Таке життя. Таке. Цей вірус, я так думаю, цей вірус нас уже ніколи не полишить, він завжди буде з нами. Люди не дотримуються правил всіх, багато ходять без масок. Гуляють, з рукавиці вже не говорю. Тому що люди не додержуються, без масок ходять, без рукавичок. В маршрутках, да, люди в масках, але є такі ще й без масок. Ну, я не знаю, чи допомагає ця маска щось чи ні. Чи дотримуєтесь ви маскового режиму, заходів? Ні. У інших населених пунктах Закарпаття аналогічна ситуація. Як наслідок, показники рівня захворюваності не знижуються. Більше того, цього тижня у краї спалахи коронавірусу у селі Заріччя на Іршавщині та Стройному на Свалявщині. Від 3 по 10-6, значить, там менша захворюваність, як 20 і більше, кожен день було. Якщо ми, наприклад, візьмемо там 7 число, то 64 випадки за одну добу. Це дуже великий приріст. Уже 8 числа було там 39 за добу. Це багато. І, звичайно, послаблення карантину не буде, якщо буде така кількість виявлятися щодня хворих. Появляються важкі хворі. Багато знаходиться у реанімаційних відділеннях у нас. І у нас 4 хворих, і у обласній лікарні, і в центрі лінивих хвороб теж знаходяться по 4-5 хворих у реанімаційних відділеннях. Це важкі хворі. І, ну, якщо не кожен день, то через день хтось помирає, що дуже прикро. Очільник обласної інфекційної лікарні каже, причина невтішної статистики. Люди думають, що послаблення карантину – це практично його відміна, проте дуже помиляються. Де масове скупчення людей, наприклад, ринки, магазини, люди повинні ходити в масках.
тому що тут вони близько спілкуються між собою і так далі. Навіть продавці, вони не всі в масках, або якщо маска є, то вона тримає її на бороді. Торгують без рукавичок, особливо, що стосується ринків. І, звичайно, при таких обставинах, і хочу ще звернути на транспорт, тому що теж у транспорті, по-перше, ходять, можуть іти, заходити без маски, і ніхто не контролює кількість людей. За таких обставин, вважає Михайло Поляк, рівень захворюваності на спад не піде. Більше того, можлива і друга хвиля спалаху коронавірусу у краї. На цьому наголошують постійно і представники органів місцевого самоврядування та влади, адже бачать статистику щотижня і приймають рішення на комісіях ТЕПТНС. Саме відновлення роботи дитячих садочків, але поки що у нас не сприятла ситуація щодо зменшення кількості хворих на COVID-19. І, до речі, маємо випадок, здається, у Броварах Київської області є спалах коронавірусної інфекції саме в дошкільному навчальному закладі. Я прекрасно розумію матерів і батьків, якщо немає з ким залишити маленьких дітей, ну, потрібно домовлятися з керівниками підприємств, де вони працюють, чи державних, чи приватних, тому що я вважаю, що здоров'я кожної дитини і кожної людини це важливіше, ніж, ну, при всій повазі до роботодавців, до роботи, але здоров'я – це все ж таки важливіше. Тому будемо чекати покращення ситуації епідемічної і все-таки не забуваємо, що в місцях скупчення людей, в місцях, в громадських місцях обов'язково користуватися масками. Дезінфікуючі засоби, особливо де великі скупчення людей, ми ж знаємо рекомендації за столами в кафе, в літніх терасах це не більше 4 чоловік за столом, там по різні сторони цього стола. Ну, треба берегтися. До наступного засідання комісії ТЕПТНС Закарпаття залишається на другому етапі послаблення карантину. На сьогодні Закарпатська область має 126 інфікованих за останні 3 доби. І це не дозволяє нам перейти на наступний етап пом'якшення карантинних обмежень. В першу чергу це стосується функціонування закладів громадського харчування щодо можливості використання закритих приміщень, спа-зони, басейни, виключно через аналіз епідеміологічної ситуації по районах. Ми будемо розглядати окремо можливість функціонування дитячих навчальних закладів дошкільних, погоджувати ці питання з районними комісіями ТЕПТНС. Крім того, обмеження стосуються в тому числі проведення спортивних занять на більше ніж 10 осіб без глядачів, а також релігійні установи мають проводити свої служби з дотриманням соціальні дистанції не менше ніж 1,5 метра від вірянина. Для пом'якшення карантинних заходів треба, аби кількість нових випадків захворювання в області не перевищувала 12 на 100 тисяч населення. Наразі у краї цей показник майже 17. Робимо висновки. 11 червня до Мукачева завітав голова Верховної Ради України Дмитро Разумков. Зокрема, він відвідав урочисте відкриття оновленого Палацу культури та мистецтв і діагностичного центру лікарні Святого Мартина. У Палаці культури та мистецтв у Мукачеві відкритий, який приїхав голова Верховної Ради, працюватиме більше 20 репетиційних аудиторій. Є хореографічні та конференц-зали площі понад 100 метрів квадратних, режисерська, апаратна, гардеробні, серверна. Також на базі палацу діятиме і картинна галерея. Об'єкт був повністю реконструйований коштом міського бюджету. На важливості підтримки галузі культури та розвитку місцевих громад наголосив під час прес-конференції Дмитро Разумков. Розвиток культури, розвиток туризму, розвиток місцевих громад – це дійсно сьогодні важливо, особливо креативних індустрій. У нас на наступному тижні навіть законопроект буде розглядатися, пов'язаний з креативними індустріями. Важливо, щоб ця галузь також рухалась вперед. І дійсно це гарний приклад і результатів децентралізації. За рахунки місцевого бюджету можна робити гарні речі. Головне, щоб їм їх правильно використовувати і не воровувати, і не красти. Це, мабуть, ключове для кожної громади, для кожного міста і для будь-якого чиновника. Поцікавились журналісти у спікера Верховної Ради, чому саме мукачівські об'єкти привернули його увагу. Входить в обов'язки спікера відкривати Палац культури, скажімо так. Дивіться, я думаю, що в обов'язки будь-якого політика і чиновника входить спілкування з людьми. І це не перше моє робоче відрядження по території держави, це
якщо я не помиляюсь, 13 чи 14 за ту каденцію, невелику каденцію, яку ми працюємо. Я впевнений, що їх було б більше, якщо б не коронавірусна хвороба. Ми не прив'язувались до відкриття цих об'єктів. Я думаю, що треба їздити, треба спілкуватися, треба чути проблеми, треба намагатися їх вирішити. Палац культури і мистецтв Мукачево – будівля, на яку містяни чекають ще з 2012 року. Попередня каденція влади не довела розпочати до кінця, і будівництво було призупинене. Та у 2018-му, коли вже обрали підрядника і навіть встановили термін здачі, здавалося, що фініш близько. 30 червня 2019 року – день, коли громада мала побачити оновлену будівлю. Проте вже традиційне будівництво масштабного проєкту у місті над Латерицею не закінчилося вчасно. Нагадаємо, платникам податків Мукачева ця будівля обійшлася у близько 60 мільйонів гривень. Якщо брати по середньозваженій ціні на реконструкцію по всій Україні, в тому числі і Мукачево, то на один квадратний метр максимальна сума десь виходить біля 9 тисяч гривень. Якщо ми беремо площу, яку необхідно реконструювати, це біля 2064 квадратних метра. Проста математика, умножаємо 9 тисяч на ці квадратні метри, у нас виходить сума біля 18,5 мільйона. Фінансові аналітики задавалися питанням, куди і на що пішли 9 мільйонів коштів платників податків. Проста. Міняється не один підрядчик, міняються суми, плавно переходять ці суми не для закінчення цієї реконструкції, а плавно переходять по кишеням наших чиновників. Передбачалося 18, а на сьогоднішній день 59 мільйонів. Переможцем тендеру реконструкція будівлі по вулиці Штефана Августина, 19, Недецеї, 33, під Палац культури і мистецтв Мукачево визнали ПП «Укрпромбуд-Б». Згідно даних Міністерства юстиції, це підприємство знаходиться у Чернігівській області, місто Прилуки. Серед його засновників є й житель Закарпаття на прізвище Савко, який, згідно інфекційної інформації, проживає у Уршавському районі Закарпатської області. Редакція «Студіо» направила запит до міської влади, аби нам надали інформацію та відповідні документи, згідно яких будівля по вулиці Штефана Августина, 19, Недецеї, 33, під Палац культури і мистецтв Мукачева введена в експлуатацію згідно норм ДАБІ. Якщо об'єкт не введений в експлуатацію, то відповідно перебування людей там заборонене. Наразі на офіційному сайті ДАБІ інформація про здачу об'єкту відсутня, тому і звертаємось до міської влади, аби вони спростували дані про те, що Палац культури Державна архітектурно-будівельна інспекція України не вела в експлуатацію. Тож чекаємо відповіді. Ну і продовження теми дивіться далі. Відкриття Палацу культури бурхливо обговорювали і в соцмережах. Цитую допис: 41 мільйон гривень було вкрадено на будівництві Мукачівського палацу культури за те, як гарно відкривали або навіщо приїжджав Разумков. Реально, це мега дивно, що перше обличчя політикуму так часто до нас їздять. Для багатьох була незрозуміла мета його візиту. Спікер приїжджає у маленьке містечко на Закарпатті, яке клан Балох вважає своїм феодальством та бере участь у відкритті Палацу культури, будинок офіцерів, йдеться в дописі. Цитата далі: на цьому об'єкті місцеві чиновники заробили чималі кошти, адже при розрахунковій вартості 18,5 мільйонів мерія на ці витрати заклала аж 59,9 мільйонів гривень. Що й говорити, якщо основний корпус Палацу культури обіцяли завершити ще за каденції балоговського ставленика Золтана Ленділа. Натомість Андрій Балога руками відтягував завершення будівництва аж до місцевих виборів, щорічно збільшуючи вартість та заробляючи на цьому чималі гроші з кишень мукачівців. Подейкують, що в зв'язку з судовими процесами довкола мандату Віктора Балоги всі вкрадені на будівництво гроші йдуть на Київ як гарантія того, що Балозі збережуть мандат. Як довго закарпатці терпітимуть цих феодалів, які вважають нас за ніщо, за рабів, крадуть і піаряться? Чи може час вкотре після парламентських виборів показати товсту сумам на вихід з регіональної політики? Кінець цитати. Ну і коментарі не забарилися, цитую: в цих проєктах списалося в 4 рази більше коштів, ніж передбачалося. Дай приїзд дивний, невже, щоб зберегти посаду царька. Інша цитата: коли на дітвака оформляють майно, яке коштує десятки мільйонів, коли руками закопують гроші платників податки у свої ремонти, звісно ж, не просто так. Цікаво, чому Разумков, знаючи це, приїздив сюди? Невже правда хочуть Балогу спасати від судів щодо фальсифікації виборів? І ще один допис: тягнути з 2015 року ще старим баловським мером на ці стройки, щоб заробити на них, а зараз відкупитися з цих грошей на мандат Віктора Балоги. Кінець цитати. Ми, редакція телеканалу «М-студіо», нічого не стверджуємо, тільки наводимо цитати з обговорення Палацу культури в Мукачеві, вартість якого вкрай неоднозначна для платників податків. Втім, це справа відповідних органів. І нагадаю, прокуратурою Закарпатської області вчергове затверджено та скеровано до суду обвинувальний акт щодо ще одного члена дільничої виборчої комісії на 69-му
5 виборчому окрузі. Мова про скандальний округ з центром Мукачеві, де влітку за мандат народного депутата боролись одіозний Віктор Балога та представник партії «Слуга народу» Едгар Токар. Соціологічні опитування та екзит-поли на виході з дільниць засвідчували упевнену перемогу останнього. Проте після підрахунку голосів виявилося, що перемогу дивним чином здобув Віктор Балога. В день виборів представники штабу Токаря фіксували сотні порушень на виборчих дільницях. Тож молодий політик і після виборів вирішив боротися за справедливість та довести факти фальсифікації з боку конкурента. До слова, значні фальсифікації відбулись на дільницях у ромських поселеннях та в центральній районній лікарні. Про це повідомляє сайт «Закарпатський інсайдер». У Тячівському та Рахівському районах відкрили амбулаторії та реконструювали навчальні заклади. Фінансування цих об'єктів з державного бюджету. Подробиці від моїх колег. Тячівщину та Рахівщину з робочою поїздкою відвідав голова Закарпатської ОДА Олексій Петров. У рамках візиту представили нового голову Тячівської РДА Тімура Авєріна. Представив нового очільника районної державної адміністрації Авєріна Тимура Сергійовича. Передав йому відповідно ті пріоритети, завдання, основні топові, які є соціально значимі, на що наголошує президент. Хочу наголосити, що для мене це не нагорода, це для мене справжній виклик. Все, що треба, Олексій Геннадійович уже сказав. Я хочу просто закликати всіх структурних підрозділів, представників, організацій, управлінь на взаєморозуміння і на чітку співпрацю. Також голова ОДА розповів про пріоритетні напрямки у роботах, які наразі ведуться у рамках різних всеукраїнських проєктів. Пріоритетна задача президента України і прем'єр-міністра. Збудуємо і введемо в експлуатацію нове приймальне відділення в центральної районної лікарні в Тячеві. Разом із новітнім сучасним обладнанням медичним. Значить, будуємо 10 амбулаторій. Впевнений, що Тимур Сергійович продовжить контроль за станом виконання. Ми на жовтень-листопад вийдемо на реалізацію всіх проєктів, які я ще раз хочу сказати, що для президента України вони маркерні, сигнальні. Щодня ми звітуємося, слідкуємо за станом виконання. У селі Вільхівчик Вільховецької ОТГ відкрили амбулаторію загальної практики сімейної медицини. Ще 4 роки тому тут не було амбулаторії, а на місці новобудови було звичайне поле, яке належало школі. Амбулаторії сучасні, комфортні. Як я вже казав, що це ознака цивілізованої держави. Держава, в якій ми заслуговуємо, вся громада заслуговує на якісні послуги, як освіти, так і медичних послуг. В середньому типовий проєкт, який будувався в Бренбуку, але саме тут Вільховецька громада трохи його перескоригувала. Значить, маємо 2 поверхи. В принципі, в ту суму, яка була започаткована, запроєктована і передбачена кошторисом, вони вклались. Загалом вартість будівництва склала понад 12 мільйонів, 10% з них виділені з місцевого бюджету. Решта – за рахунок субвенції з державного бюджету для розвитку системи охорони здоров'я у сільській місцевості. У суму не тільки вклалися, але й надбудували цим коштом 2-й поверх. Ми розпочали це будівництво у 2016 році за рахунок коштів місцевого бюджету, потім ми були включені в державну програму розвитку сільської медицини. І от зараз прийшли на завершення до неї, ми нам виділили також кошти на придбання медичних автомобілів. І такий проєкт у гірському населеному пункті вже починає функціонувати, буде денний стаціонар, як ми вже говорили з Олексієм Геннадійовичем, у можливості відкриття дитячого садка на 2-му поверсі, це можливо таке. Місцеві кажуть, це велика подія для села, адже всі заслуговують на сучасні, комфортні умови лікування. Нормально. Все подобається. Хорошо. Зараз все це як на високому рівні. Ну, поки ще не все, ще буде краще. Дуже гарно. Дуже дякуємо всім, хто участвував у цих постройці. Ще одну амбулаторію урочисто відкрили у селі Косівська Поляна Рахівського району. Об'єкт профінансований державою, вартість 6 мільйонів гривень. Кошти виділені із медичної субвенції на розвиток сільської медицини. Ця подія дуже важлива для нас, відкриття нової амбулаторії. Ми мріяли дуже давно.
І ось нарешті ми отримали таку гарну будівлю із таким хорошим оснащенням. Ми маємо можливість надати допомогу, первинну медико-санітарну допомогу всьому населенню села. Маємо можливість робити їм електрокардіографічне обстеження, робити глюкометрію, робити заміри холестерину. Звичайно, ці умови, які ми отримали зараз у цій будівлі, належним чином будуть відбиватися на самому бажанні пацієнтів звертатися за допомогою. Новий об'єкт дуже віддалений від центру, сама територія в районі. Тому з нетерпінням вже чекала громада на такий об'єкт, тому що раніше умови, в яких вони перебували, взагалі амбулаторії, в яких перебували, були несприйнятними. Зараз тут сучасні умови, кваліфіковані спеціалісти та великий перелік послуг, якими можуть скористатися пацієнти. Обслуговує населення 3137 осіб. Працює один сімейний лікар. Розрахована амбулаторія на двох сімейних лікарів, але в зв'язку з тим, що один лікар знаходиться в декретній відпустці, працює тільки один сімейний лікар, надає послуги населенню. Укладено декларацію даного лікаря більше 2000, але обслуговується все населення у зв'язку з тим, що другий лікар знаходиться в декретній відпустці, ніхто не лишається без уваги. Також у селі Ділове Рахівського району промоніторили ситуацію щодо ремонту спорткомплексу. Він потрапив до переліку великого будівництва. Щоб завершити цей довгобуд, із Державного фонду регіонального розвитку у цьому році виділено 1 305 000 гривень. Нагадаємо, про виділення коштів із Держфонду регіонального розвитку на об'єкти в Тячівському та Рахівському районах клопотав народний депутат України Василь Петьовка. Цього року виділено 1 300 000 із Державного фонду регіонального розвитку, з районного бюджету виділено 145 000 для співфінансування. Тому до 1 вересня об'єкт має бути зданий в експлуатацію, і дітки повноцінно будуть займатися фізкультурою і спортом у цьому спортивному залі. У школі, де навчаються майже 500 дітей, не було спортивної зали взагалі. Нову почали будувати ще 10 років тому, але роботи майже не проводилися. І лише минулого року ситуацію вдалося зрушити з місця. В цьому році закінчуємо спортивний об'єкт, спортивний внутрішній спортивний майданчик закритий. Це такий довгобуд був. На жаль, на 3-4 роки він затягнувся, але в цьому році за рахунок Державного фонду регіонального розвитку ми його закінчуємо. 1 вересня здамо спортивний майданчик закритого типу, де дітки вже можуть отримати відповідні послуги, займатися спортом. Віктор Медвідь у свою чергу наголосив на тому, що згодом у КНП «Рахівська районна лікарня» запрацює відділення невідкладних станів. Наразі ж чекають кошти з державного бюджету, щоб розпочати капітальний ремонт. Відділення невідкладних станів, яке планується збудувати в Рахівській районній лікарні, це дуже гарна справа. Виготовлена проєктно-кошторисна документація на суму 7 900 000 гривень. Сподіваємось, всі роботи будуть виконані цього року, і держава взяла на себе зобов'язання після закінчення капітального ремонту забезпечити за державні кошти високовартісне медичне обладнання, 11 позицій, в тому числі і комп'ютерний томограф. Надпотрібна справа для районної лікарні і для жителів всього нашого району. Ще про одне повідомлення цього випуску. Охорона здоров'я нашої країни, як і система глобальної медицини, виявилась не готовою до пандемії 2020. Більше того, екстремальні умови оголили всі її до того існуючі проблеми вітчизняної медицини. Як виглядає найжахливіша лікарня країни? Хустська районна лікарня на Закарпатті лякає своїм загальним станом. Це пральня Хустської районної лікарні на Закарпатті. Справжньою інформаційною бомбою сповільненої дії виявилася ситуація довкола жахливих умов прального відділення Хустської центральної лікарні. Фото та відео викликало шок та резонанс в громадськості. Можна багато дискутувати про те, хто довів пральню до такого колапсу. Однак всім зрозуміло, що проблему потрібно усувати. Ні ресурсів, ні фінансування медустанова на той час не мала. Завдання перед новопризначеним керівництвом стояло майже неможливе. Однак навіть з безнадійної ситуації можна знайти вихід. І цим шансом стала небайдужість до спільного горя.
Тепер у відремонтованих завдяки благодійникам приміщеннях важко впізнати ту славнозвісну пральню смерті, як її охрестили провідні телеканали. Сьогодні це сучасне відремонтоване відділення з новим обладнанням та радісним і привітним персоналом. Зручно стало. Дякувати Богу всім хлопцям, що дали гроші на цю прачечну, всім людям, що робили, всім. Змінилося все. Має краще робити. Машинку воду самі набирають, не треба нам носити. Так видите, самі ж зроблено багато робот. Розумієте, має радісно йти на роботу, а то ми йшли ту, як то ти. Ну як казати, як десь на якусь примусову, чесно. Відра води за цілий день так ся наносиш, що де ж думаю, вже не знаєш, як би йти. Змінилися в кращу сторону, за те, що ну, бачимо, машинки нові, стирають хорошо, нам май приємно приходити на роботу, май легко. Питання було номер один. Вирішити, відремонтувати якомога скоріше. Зрозуміло, що це неможливо зробити з якихось бюджетів. І, чесно говоря, я радий, що ми не ставили ставку на бюджети, ми почали організовуватися. Кожен депутат районної ради взяв в цьому участь. Кожен, багато хлопців, хто навіть депутати, працювали тут, клали плитку там і працювали з іншими різними роботами. Звичайно, що не тільки депутати, але і багато хто з міста, багато хто і з людей долучився. І я хочу подякувати зараз тут всім. Всім, що так оперативно ми можемо робити такі хороші проекти і виходити з ситуації, коли ми дійсно, казало бися, на перший погляд, вона тупікова. Коштів немає, пральня в розбитому стані. От, і що робити? Взяли руку, закотили і зробили. Тому дякую всім без винятку, молодці всі. І надалі, якщо ми так будемо працювати, нам нічого не страшно. Приємно, що знайшлися люди, знайшлися меценати, які забезпечили фінансування проведення даного ремонту. На цей час ми повністю переробили пол, стіни, відштукатурили, виставили плитку, як ви бачите. Вдалося закупити, переробити повністю електропостачання, тому що тут було настільки в аварійному стані, що дійсно було десь і такі неприємні моменти і безпокійство за наших працівниць, що вони працювали в таких умовах. Також було забезпечено повністю проведення нової каналізування, тобто водовідведення. Ну і в свою чергу закупка нових стиральних машинок, як ви бачите, так само і сушок, що, на мою думку, набагато покращить роботу і полегшить роботу наших працівниць. Керівництво лікарні на чолі з директором Михайлом Пристаєю говорить, що до останнього вони думали, що залишаться один на один з проблемою. Однак спільною командною роботою на волонтерських засадах, всупереч мегакритиці, вдалося показати результат. Це результат командної роботи. Я рахую, що в кожному закладі. Я слухав учора голову Верховної Ради, який перебував на Закарпатті, і сказав, що дуже багато в медицині є проблем. Є таких проблем, які треба сьогодні вирішувати. Це невелика була проблема з одного боку, а масштабна для такого великого закладу із колективом більше 900 чоловік, який сьогодні потребує уваги в Хуському районі і в майбутній Хуській об'єднаній громаді. Тому ми звернули увагу на це. Звичайно, що це було все зроблено за власний кошт і спонсорів, і меценатів, і благодійників. Я хочу подякувати всім, хто долучився до цього. Хочу подякувати тому персоналу, який це відремонтував. Хочу сказати, що теж безкоштовно. Це важливо. І люди прийняли цю проблему як нашу. Не треба сьогодні залишати колектив наодинці з не тільки з цими проблемами у Хуській районній лікарні. На протязі відповідно невеличкого періоду часу зроблено досить великий об'єм робіт, хороший, якісний об'єм робіт. І складається враження, коли заходиш у це приміщення, що заходиш зовсім інше приміщення, не у то, яке ми показували місяць назад. Треба відмітити, що якісна робота будівельників, вона принесла
свій результат. Ми маємо досить хороше приміщення з якісною технікою, з відмінним освітленням. Навіть у працівниці є задоволення йти на роботу. І хоч сьогодні зрозуміло, що десятки центральних телеканалів не приїдуть знову, щоб показати, як кімната жаху завдяки благодійникам без додаткового фінансування всупереч обставинам змінилась на краще. Колектив лікарні та дирекція по-справжньому раді і тепер вірять. І переконані, що разом вони можуть та обов'язково зможуть, цитую, найгіршу в Україні, зробити по-справжньому хорошою сучасною лікарнею. Спільно. Так, як і у цьому випадку. Проект відновлення пункту пропуску «Біла церква» Сігіту Мармацієї на розгляді в Києві КПП розрахований на 150 вантажівок та 100 легкових автомобілів та займатиме 12 гектарів. Наразі проект на розгляді в столиці. Щодо стратегічної екологічної оцінки, про це на своїй сторінці у мережі Facebook розповів голова Закарпатської адміністрації Олексій Петров. Далі обласна адміністрація розробляє проект відводу земельної ділянки Митники, проект терміналу. Кордон між країнами проходить по руслу річки Тиса. Міст на 4 смуги, який з'єднає два береги, зводитимуть коштом румунської сторони. Розглядається й можливість будівництва спільного пункту пропуску. Нагадаємо, народний депутат Василь Петьовко в травні звернувся до голови Закарпатської обласної адміністрації Олексія Петрова. У зверненні йшлося про необхідність створення робочої групи, участю якої мають взяти представники центральних органів виконавчої влади, Укрзалізниці, органів місцевого самоврядування для напрацювання заходів з відновлення роботи пунктів пропуску у Тятівському та Рахівському районах Закарпатської області на українсько-румунському державному кордоні. Окрім цього, необхідно ініціювати перед Міністерством закордонних справ України, аби МЗС надіслало відповідну ноту урядовим структурам Румунії з проханням відновити функціонування вказаних пунктів пропуску на українсько-румунському державному кордонах. Єврокомісія виклала критерії, за яких будуть скасовані обмеження на подорожі для мешканців країн, які не входять до Євросоюзу, в тому числі і для України. В Єврокомісії заявили, що окрім епідемічної ситуації, будуть враховувати ще й принцип взаємності дослівно. Багато третіх країн також запровадили обмеження на подорожі для громадян, які прибувають з ЄС. З метою рівного ставлення третя держава також має зняти обмеження на в'їзд з ЄС. Громадяни ЄС і громадяни асоційованих держав Шенгенської угоди, також громадяни третіх країн, які закон проживають в Європейському Союзі, а також члени їх сімей повинні бути звільнені від обмеження на поїздки, незалежно від того, повертаються вони додому чи ні. Україна досі не скасувала обмеження на в'їзд іноземців у зв'язку з коронавірусом, тому має змінити ці правила, щоб отримати взаємне відкриття кордонів з боку ЄС. А 12 червня на засіданні Кабінету міністрів уряд ухвалив рішення про відкриття з 15 червня пунктів пропуску в міжнародних аеропортах України для іноземців. Проектом постанови Кабміну передбачається, що дозволено перетин державного кордону іноземцям та особам без громадянства, без наявного поліса страхування витрат, пов'язаних з лікуванням COVID-19 та обсервацією. Світлана Комлєва спілкувалася з українськими прикордонниками щодо роботи пунктів пропуску зі словаками. Тож більше про те, коли, як і кого можуть запускати до Європи, дивіться далі. На пункті пропуску Ужгород зараз порожньо, та відсутність черг на кордоні зі Словаччиною водіїв зовсім не тішить, адже перетнути його без відповідних документів неможливо. Однак є й гарні новини для тих, хто планує за кордон. Якщо до 10 червня в'їзд до країни сусідки для українців був заборонений, окрім тих, хто мав дозвіл на постійне проживання, то зараз ситуація змінилась. Відтепер дозволяється транзитний проїзд через територію Словаччини за наявності документів, які підтверджують транзитний характер поїздки. А також дозволяється в'їзд в Словаччину тим особам, іноземцям, які мають при собі документи на право постійного або тимчасового проживання на території Словаччини. Обов'язкова умова для в'їзду на територію Словаччини – наявність тесту на коронавірус з перекладом. Ну а для того, щоб потрапити на територію іншої країни транзитом через Словаччину, потрібно мати відповідний документ, який би засвідчував ваші наміри. Всі подорожуючі мають пред'явити тест на коронавірус з негативним результатом. І протягом 5 діб особи, які залишаються у Словаччині, а не приїжджають транзитом, змушені повторно здати тест уже на території Словаччини. Результати тесту на коронавірус повинні бути обов'язково з перекладом на чеську, словацьку, німецьку або англійську мови. Тест дійсти протягом 96 годин з моменту його виготовлення. Пан Володимир – один з тих, хто незабаром планує працювати у Словаччині. Каже, з умовами перетину кордону ознайомлений та, очевидно, про них знають далеко не всі. Додає, вже чув, що у більшості випадків словаки повертають наших громадян назад через неправильне оформлення документів.
Потрібно документи мати, або транзитом їхати, щоб 8 годин потрібно їхати, щоб не зупинятися ніде, тільки на заправку можна так пускати. Ну то є машина, що завертав. Там, розумієте, там як вільний їхати. Якщо тестів нема, то вони не пустять. Але то ще залежить, яка зміна. Так, говорять, що не так тустував сьогодні, так. Казали, таксісти говорять, яка зміна залежна. Там знайомі роблять на Словаках, там дуже строго. Там, якщо без теста, два тижні треба сидіти на карантині. Там перевіряють, потім там тест треба робити. Там, візьмо, на роботу виходить. За словами прикордонників, за першу декаду червня в Україну заїхали лише 4,5 тисячі осіб. Виїхали майже 2,5 тисячі. Торік за цей самий період ця цифра складала 22 тисячі 629 осіб на в'їзд в Україну та 21 тисяча 529 осіб на виїзд. Ні для кого не секрет, що Закарпаття – край заробітчанський, отже і наслідки карантину. Безробіття краяни відчули на собі чи не найбільше. Справа не лише в тому, що в нашій країні не просто офіційно працевлаштуватись із гідною заробітною платою, а й тому, що вакансій в області на 10 тисяч менше, аніж людей, охочих займати ці робочі місця. Про проблеми заробітчанства, зарплати та відсутності роботи – дивіться далі. Цьогоріч у зв'язку з пандемією чимало українців повернулись з-за кордону та почали шукати роботу на місцях фактичного проживання. Та попит на працевлаштування у нашій країні, зокрема у Закарпатті, набагато більший, аніж пропозиція. Чи не найбільшого фінансового удару карантин завдав жителям Закарпатської області, адже значний відсоток місцевого населення працює за кордоном. У зв'язку з пандемією люди були змушені повертатися на територію України, цим самим залишившись без роботи. Наразі близько 10 тисяч закарпатців мають статус безробітних. Водночас більшість краян не вірять, що в нашій країні можна офіційно працювати за гідну заробітну плату. Робочих місць недостатньо, але навіть якщо робочих місць вистачить, оплата праці, на жаль, ніяк. На жаль, оплата праці не відповідає прожитковому мінімуму. Якщо ще одна особа може себе якось прогодувати, то сім'я не здатна. Ну, в принципі, я думаю, що це можливо, але досить важко. В принципі, більшість знайомих, які, я знаю, це або неофіційно працевлаштовані, задоволені своєю роботою, або вони виїжджають за кордон. Ну, таких людей, які задоволені дійсно своєю офіційною роботою і, відповідно, заробітною платою, ну, їх мало. В Україні отримувати гідну заробітну плату, чи є такі в нас вакансії наразі? Я думаю, що можна. Напевно, що зв'язане з IT, програмуванням. Так, IT-шники класні. Ну, точно не у нашому місті. Як гадаєте, чи є достатня кількість робочих місць для людей, які повернулися з-за кордону? Я не знаю, я думаю, хто хоче, той заробить. Чи на себе, чи на когось. Головне бажання. За нещодавньою інформацією, до початку карантину пропозицій для роботи в Закарпатті від роботодавців було 5536. Наразі ж вакансії 1515. Але ж разом з тим у нас іде, шановні колеги, працевлаштування. За період карантину 1398 закарпатців працевлаштувалися. Та цих вакансій і так не вистачає на ту кількість безробітних, яку маємо вкрай наразі. Очевидним є те, що люди не працевлаштовуються тут не лише через відсутність робочих місць, а й через неможливість отримати за свою працю достатню кількість коштів. Закарпатці ж кажуть, заробітчан розуміють, як ніхто інший. Да, ми розуміємо. Заробітчан, я вважаю, що... Я думаю, що за мінімальну зарплату дуже важко прожити, і люди їдуть, щоб прокормити свої сім'ї. Вони би не їхали туди, якби не без вихід. Ну, я думаю, що це така річ, яка, ну, яку вони змушені робити. Тобто я впевнений, що далеко не кожна людина хоче виїжджати за кордон, залишаючи тут свою родину і там заробляти і працювати на людей, з якими вони навіть не можуть нормально поговорити, бо вони розмовляють на різних мовах. Але це необхідність. Тож, чи будуть колись у Закарпатті та і цілій Україні створені такі робочі місця, де можна буде добре заробляти і при цьому офіційно сплачувати податки у казну міста, селища чи ОТГ? Питання риторичне, але знаємо точно – усім нам цього дуже хочеться. І до інших тем. Настало літо, і ми дедалі більше замислюємося над питанням, як привести себе у форму. Зима, холодна весна та карантин посприяли появі кількох зайвих кілограмів. Наразі соцмережі просто рясніють пропозиціями швидкого схуднення, про те, чи всі методи, які пропонують, настільки безпечні. Яна Шершин розкаже більше. Низьковуглеводні дієти, інтервальне голодування, протизапальний тип харчування в соцмережах користувачів активно закликають худнути найрізноманітнішими методами. Результат обіцяють швидко і надовго. Ми запитали від містян про їхнє ставлення до експериментів з харчуванням.
Чула про інтервальне голодування, чесно кажучи, якщо ставитися до цього з розумом, то напевно воно і корисно. Але якщо доходити до екстрему, що не їсти там 14 годин в день, то напевно це вже дуже шкідливо. Особисто я ніколи таким не страждала, слава Богу, хороший метаболізм, тому не дуже обізнана в цій сфері. Саме головне – це їжа, то питання, правильне питання. І не треба ходити там, на город треба походити. Думаю, не варто. Ставлюся найбільше до правильного харчування. Корисна їжа, а такі от експерименти, думаю, що ті, що хочуть схуднути, то вони навпаки набирають після цього. Та навіть в інтернеті тепер подивитися, всі про це говорять. Знайомі, ну так само. Раніше була мода на оці от інтервальні голодування, всілякі дієти. А люди від цього відійшли, тому що воно не дієве. Треба звертати увагу на здорове харчування більше. Дієтологи також наголошують, що запорука хорошого самопочуття та гарного вигляду – здорове харчування. Проте, якщо вже хочеться поекспериментувати, робити це можна виключно людям, які не мають проблем зі здоров'ям. Якщо ж є якісь захворювання, такі спроби можуть спровокувати їхнє загострення. Наголошую, опять же, говоримо про здорову людину, яка на 100% здорова. То якої шкоди одним днем голодування, якщо ви можете це витримати, ви не нанесете своєму організму. Навпаки, ми генетично пристосовані до того, що ми можемо не отримувати їжу. І тому це як такий фізіологічний стрес невеликий, який стимулює наші системи виробляти певні речовини, які не виробляються, якщо ми отримуємо їжу постійно. У 2016 році японський клітинний біолог Йошінорі Осумі отримав Нобелівську премію в області медицини якраз за дослідження механізму автофагії – процесу, під час якого клітини частково поїдають себе, щоб залишатися здоровими. Простіше кажучи, відмовившись на певний час від їжі, клітини очищуються від внутрішньоклітинного сміття, непотрібних структур, які спричинюють запалення, прискорюють процес старіння та мутації. Разом з тим, голодувати треба правильно, каже лікар-дієтолог. Це корисно для організму, це дійсно доведено в багатьох дослідженнях, але наголошуємо, що інтервальне голодування – це не голодування 3 дні. Ми голодуємо 3 дні, ми вживаємо їжу. Це один день. Мова йде про однодневне голодування. І насамкінець хотілося б наголосити, що в будь-якому випадку, перш ніж розпочинати подібну практику, варто проконсультуватися з лікарем. Унікальний музей Калини. Якщо ви ще не дуже добре знаєте історію рідного краю, його етнографію, але вам цікаво, знайдіть час і відвідайте колекцію старожитностей пана Василя, що на Тячівщині. Ірина Марків уже все бачила і готова зацікавити і вас. Доброго дня. Ви приїхали у музей Калина. Мене звати Юрій Іванович. Ось так щоразу вітається пан Юрій з українськими гостями та туристами, завітавшими до його етнографічного музею. Чоловік уже понад 25 років займається пошуком і впорядкуванням старовинних експонатів, що репрезентують культуру Гуцульського краю. Тут можна побачити і плуг, і автентичне кухонне приладдя, одяг, водяне колесо, гуцульську хату та навіть стілець першого президента Карпатської України Августина Волошина. Це водяне колесо. У кого таке колесо було на селі, то була сама багата людина. Це мельниця у нас тут, діда-прадіда. Вона працює від вітру. Зараз я включу. А якщо вітру не є, то від електро. Вона зараз на ходу. А коли є вітер, то там бачите вітряк з тої сторони. Це крісло, на якому сидів перший президент Закарпаття Августин Волошин. Це його чорнильниця. Оце гуцульський кущук. Значить, шановні краяни, дивіться добре, джинси носити не можна, бо такий має бути клин. Бо як не буде того клина, то й криві діти будуть. А так я рішив, думаю, музей, історію, я художник, сам багато картин наробив, історію знаю свого краю, у мене батько був русин, і я русин, і рішив музей відкритий. Ну і позбирав оце у людей, все викупив, позбирав і оформив.
Дружина Юрія Івановича, пані Марія, теж творча особистість. Всі килими, ковдри, серветки і рушники вдома зшила власноруч. Розповідає, чоловіка підтримує у всьому. Ну, я його підтримую. Вже як зачали музей, так я у всьому його підтримую. Тут, знаєте, там у музеї треба все обробляти, щоб муль не їла, щоб черваки не їли. Назва музею практично співзвучна із назвою населеного пункту, в якому він знаходиться – село Калини. За легендою, колись на горі Плеші, що височіє у селі, оселились розбійники, які взяли собі за домашню робітницю дівчину неповторної вроди на ім'я Калина. В неї ж закохався ватажок загону – Джугар. Молодиця готувала їсти чоловікам, прала, прибирала. Коли ж опришки вирішили покинути село, то надумали стратити Калину, аби та нікому не доповіла про ворожі дії розбійників. Так і закопали молодицю на вершині Плеші. Саме в честь неї село прозвали Калини. Це її надгробна плита із могили. От. Ін серед тим Калина, я люблю тебе, Калина Джугар. Це після цього, як вона її заховали, через 5 років він вернувся і поставив, викарбував цю плиту і поставив її на могилу там. Тепер ця могила знаходиться у музеї пана Юрія. А загиблі дівчині натомість кілька років тому встановили на могилі хрест і відспівали панахиду. Сама стара на Тячівщині. У ній прожило 3 покоління людей. Не можна не виділити абзацу і для ще одного цінного експонату музею – гуцульської дерев'яної хати, найстарішої на Тячівщині. В ній прожили цілих 3 покоління. У 2000 році жінка, яка проживала, померла. Потім ми викупили цю хату, вона була в горах за 5 кілометрів, перевезли і поставили сюди, як була. Там є кровать, де спали, там є бабини, тої баби ікони, все то, що було. Як ви вже зрозуміли, у нашому сюжеті вмістилася лише невеличка частинка захоплюючої екскурсії. Наяву колекція експонатів надзвичайно широка і різноманітна, тому це неодмінно треба побачити. Охочих це зробити, за словами подружжя, чимало. У нас є 2 книги вже відгуків, почти вже друга списана. У нас були тут і туристи з Америки, з Канади були, з Франції, євреї були. Із Іспанії, із Росії, з Індії були, із України кругом. Ну, вони просто дивляться із захвату, вони все інтересно йому це побачити. І спеціально глядіти приходять, то їм інтересно подивитися, побачити. Потім розказують, то ми там бачили, то бачили, то таке бачили. Екскурсія в музеї Калина – це і справді цікаво і захоплююче. Повірте на слово, це того вартує. А окрім культурних вражень, приємним бонусом будуть і гастрономічні. Адже після розмов гостинне подружжя Куцин почастує вас медом із власної пасіки, запашним ягідним чаєм і, може, домашнім вином. І ще про туризм. Міжгірське село Пилипець має всі шанси стати новим туристичним магнітом України. В населеному пункті активно розвивають зелений туризм. Також він став майданчиком для проведення різного роду спортивних змагань. Єдиною перепоною поки що залишаються карантинні обмеження. Однак тут сподіваються, що ситуація вже найближчим часом зміниться, адже і урядовці рекомендують розвивати внутрішній туристичний потенціал. Туристичному потенціалу Пилипця можна лише позаздрити. Чисте гірське повітря, неймовірні краєвиди та безліч цікавих локацій для відпочинку. Сумувати тут також нікому не доведеться. Розваги є на будь-який смак. Це і подорожі на квадроциклах, польоти на парапланах, а взимку – гірськолижні спуски. Ну, а хтось їде сюди лише, щоб подивитись на справжнє диво Карпат – водоспад Шипіт. Зазвичай таким бурхливим Шипіт буває лише навесні. Зараз майже середина червня, і як бачимо, він надзвичайно повноводний та енергійний. Проїхати більше 1000 кілометрів на автівці – все для того, щоб відвідати особливі місця сили. Так Кирило та Марина називають природні родзинки Міжгірщини. Кажуть, планували їхати за кордон, однак через карантин плани змінили і про це не пошкодували. Дуже цікаво, красиво, природньо, сильно. Ми давно хотіли в Карпати побувати на літо і з дітьми. Ну, а так як границі закриті, да, ми повинні були літати, але виходить, що ми не літимо. Где-то, может, ну, вымушено. Но нам очень нравится. Красиво. Нам понравилось. Именно мы хотели, чтобы было в доступности, ну, такие именно природные, видеть природу Карпат. Водопад меня и в прошлый раз очень впечатлил. И сейчас, конечно, что очень мало людей. Его можно увидеть не только фотографирующихся людей на нем, а именно сам водопад. То, что он полноводный такой. Я была в августе, он был более такой, как бы бедный, меньше было воды.
Ну, природа очень красивая, природа, как бы звуки природы впечатляют. Хоч карантинні обмеження зараз і трохи послабили, родина не забуває про свою безпеку. Ми всього приїхали на 6 днів, ми були одразу в одному місці, в приватній садибі, зараз переїхали в інше місто. Дотримувалися, карантину, ми там не гуляли вдома, в принципі, ми, ну, зараз вже якби послаблення, ми стараємося, в принципі, не общатися ми от з сім'єю, приїхали на машині. Зараз на Шепоті можна зустріти і туристів з Харкова, Києва, Запоріжжя. Однак більшість відвідувачів поки лише місцеві. Соблюдаємо всі заходи, тобто у нас є маски, санітайзери, все інше. Тобто обходимо людей, великі скупчення. Тобто так. Ми на своїй машині, тому своїм авто приїхали сюди. Я не дуже часто буваю в Карпатах влітку, і це, ну, такий дуже класний експіріенс. Тобто, все ж Карпати асоціюються з зимним зимовим відпочинком, а тут літо таке прикольне. Дуже чудово, враження дуже захопливо, цікаво. Та й ми самі місні, ми тут живемо, як се каже. А так вихідні є, та приїжджаємо подивитися. Тут дуже гарне повітря, дуже приємно, дуже велике впечатлення на нас произвело. Я давно сюди хотіла, і сьогодні моє бажання здійснилося. А от закордонних гостей цього року ще немає. Усі, хто займається у сфері туризму, а таких переважна більшість, зараз у збитках. Багато закордонів, Білорусія, там, Мадяшчина, Венгрія, Польща, Чехія, багато людей приїжджало. Так. Ну, а тепер взагалі, ну, десь місцеві приїжджають з Закарпаття, з Львова, так, Волинь. Періодично так вони приїжджають на своїх автомобілях, тому що транспорт весь перекритий, автобуси, поїзда, тож єдиний такий транспорт, що був, що, ну, туристи приїжджали. Порівняно з минулим роком, то взагалі тепер, якщо навіть не можна порівняти, щоб хоча б тих 20-30% того туризму, що було минулого року. Не найкращі часи зараз у продавців сувенірів та смаколиків. Виручки значно впали. Плачевна ситуація у власників садиб. Так пані Ганна розповідає, востаннє туристів приймала на новорічно-різдвяні свята. Ситуація дуже погіршала. Все на нулю сидме. Не можемо вижити. Пенсія слабенька. Ну, зунятно ціну собі дорожати. А то електроенергія подорожала, продукти дорожають. І от за ними треба побирати, постирати, покормити, тепло їм дати. За словами сільського голови, карантин і справді вніс свої корективи в розвиток туристичної галузі. Карантин у нас трошки підвів, менше туриста, але, ну, ніхто не падає духом, працюємо в цьому ж напрямку далі. Приймаємо туристів, створюємо всі умови, домовились з населенням і з приймаючою стороною, щоб не завищували ціни. Це було обговорено і на конференції. Сідуть на зустріч нам як готелі, так і зелені садиби. Дуже приємні ціни. Ціна з людини на добу 200 гривень, 150 гривень. Якщо з харчуванням 350-400 гривень. Я думаю, таких цін по Україні небагато дає. Щоб збільшити кількість відвідувачів, в населеному пункті активно працюють і над розвитком спорту. Пилипець вже став майданчиком для проведення різного роду спортивних змагань. Це гірськолижні змагання і змагання з парапланеризму та різних видів єдиноборств. Провели в цю суботу-неділю чемпіонат України зі скола-трейлу. Були дистанції 21, 42 та 115 кілометрів ультра. Тим самим залучили сюди багато спортсменів і туристів, які так само відпочивали і проживали у наших нашої громади, в наше населення. І будемо старатися раз в два тижні або раз в місяць проводити якісь такі змагання різного роду, щоб залучити сюди і туристів, і спортсменів. Поки ж невирішеним залишається одне питання – покращення сполучення з іншими регіонами України. На сьогоднішній день жоден з поїздів не зупиняється в Волинці. Це питання піднімалося і піднімається зараз перед новим губернатором. Я думаю, що, ну, він пообіцяв нам, що це питання він підніме перед керівництвом держави і зміниться ця ситуація. Десь, можливо, через тиждень буде поставлене питання, щоб кожен з поїздів зупинявся, ну, приїжджав до міста Ужгорода чи Мукачева із зупинкою на залізнодорожній станції Воловець. Втім, тут сподіваються, що усі питання, які блокують розвиток туризму, вирішать вже найближчим часом. А це значить, Пилипець може стати одним з туристичних магнітів України. Тож, гарного відпочинку та відкривайте для себе заново Закарпаття, адже воно варте того, щоб ним пишатися. Це була підсумкова програма «7 днів». У студії працювала Вікторія Росул. Залишайтеся з «Зимстудіо» і довіряйте тільки перевіреним джерелам інформації.